Напередодні Міжнародного дня студента полтавська молодь демонструє свої таланти та досягнення, а також долучається до благодійності. Іван та Богдана участь у благодійному балу беруть уперше. Кажуть, перш за все вирішили допомогти хворому товаришеві, а ще розширити коло знайомств. Ми вирішили поєднати приємне з корисним. Ми вирішили і долучитися як у благодійній сфері, так, і щоб повеселитися, відпочити, подивитися на інших людей, познайомитися з іншими вузами, а також почерпнути щось для себе нове. Ідейні натхненники та засновники благодійного балу Олег Слизько та Олена Бабенко згадують, як на першому заході зібрали майже 4 тисячі гривень на лікування студентки Дар'ї Пшичкіної. Говорять, що ця подія вказує молоді шляхи вирішення життєвих проблем. Студент приходить до вищого навчального закладу перш за все задля того, щоб стати особистістю, людиною з великої літери і розуміти усі життєві питання, які виникатимуть у нього на шляху, вміти вирішувати їх. Благодійний внесок за вхід – 35 гривень. Також на балу організували аукціон та кілька тематичних майданчиків, які містили скриньки для грошей. Звичайно, взагалі запрошення платне. Эти средства все аккумулируются, мы направляем их через благотворительный счет нашего фонда, потом на закупку медпрепаратов. Также будут размещены благотворительные боксы на мероприятии на разных точках. Тематика цьогорічного балу – кінематограф. Була спочатку тема Оскару, але вирішили кінематограф взяти, тому що 10 років, скільки вже пройшло, хотілося показати всю історію цього. Цього і виплила у нас картинка, що це буде кінопоказ, типу ми показуємо всі фотографії, всі досягнення. Катерина та Ярослав для зацікавлення публіки передяглися в героїв фільму «Аліса в країні чудес», «Червону королеву» та «Божевільного капелюшника». Наша поява в залі викликала ажіотаж несподіваний для нас, тому ми залюбки будемо продовжувати тішити публіку і фотографуватися з усіма бажаючими. Студенти розповідають, що до балу готувалися завчасно, враховуючи дрес-код. Плідною працею готувалися, тому що треба було продумати і макіяж, і зачіску, і сукню. Але дивлячись на те, що сьогодні таке урочисте свято, такий бал, то вже ж сукню підбирали так, як могли. Усі зібрані кошти підуть на лікування студента стоматакадемії Ростислава Омельяненка у хлопця лімфома. Нагадаємо, студентський бал «Допомогти так легко» вперше провели у 2007 році. За 9 років полтавська молодь, вальсуючи, зібрала 160 тисяч гривень. Карина Москаленко, Павло Бардиш, полтавські телевізійні новини.